Доброго дня, колеги. Тут було сказано, що будівельником бути не модно, модно бути айтішником. Я хочу посперечатися з цим, тому що я вважаю, що модно бути будівельником, який поглиблює свої знання в IT. Модно бути будівельником, який добре розбирається в цифрових технологіях продаж і маркетингу. І саме про це я хотів би і поговорити. Метою нашої компанії є оцифровка будівництва. Оцифрувати все будівництво, яке є, починаючи з об'єкта нерухомості. Тому що ми всі розуміємо, так, будується чи приватний будинок, чи комерційне приміщення, чи ангар для АПК. Все починається з об'єкта будівництва. Саме тому ми сформували IT-систему, яка щоденно збирає з усієї України, зараз там починається і в Європі, і в Сполучених Штатах, інформацію про все будівництво, про об'єкти будівництва. На базі цього ми формуємо модель прогнозування ринків. Зрозуміло, під капотом у нас також є інформація про всіх виробників, компаній, дистриб'юторів і подібне. Але основою оцифровки є безпосередньо об'єкт, об'єкт будівництва. І від об'єкта вибудовується уже і той ринок СБС, який ви всі чекаєте, що я зараз почну показувати, я вам зараз почну його показувати. І далі інші інструменти, які ми об'єднали в єдину систему. Тому що зібрати інформацію, це правильно сказав Андрій Боровський, це тільки перший крок. Її потрібно правильно організувати і заставити працювати на вашу організацію. Так, ось так виглядить комплексна, цілісна система управління даними. Ну, тому що я впевнений, я знаю багато, як працює багато організацій, в тому числі світових брендів. Ми працюємо вже більше 20 років і працюємо майже з усіма топ-брендами, які тут знаходяться. Ми розуміємо, що система інформаційного забезпечення, вона рвана. Вона в якихось підрозділах вона присутня, в якихось не присутня. Різний рівень актуалізації, різний рівень оновлення, різний рівень доступу у керівників, у виконавців для цієї системи. Тому ми запропонували одну єдину спільну платформу, де об'єднувалась би і інформація про події на ринку, про динаміку об'єктів будівництва, про динаміку виробництва і продаж в цілому ринку, а також спустили це на систему програмне забезпечення управління продажами і бюджетування. Ось ви бачите, як працюють дані. Насправді дані працюють що в будівництві, що в IT, що в аграрному комплексі однаково. Це принципова єдина схема, яка показує, що дані для компанії – це як дихання. Але для цього потрібно грамотний керівник і вміння впроваджувати ці інструменти в організацію. Ви бачите, так вони йдуть від факту збору інформації, первинний аналіз, первинна обробка, накопичення і потім конвертація їх в управлінські рішення. Це все я покажу, як ми застосовуємо в сфері будівництва. Зараз я вам розкажу про загальні цифри, загальні показники, закінчуючи серпнем 2021 року. Тобто, ви розумієте, це найактуальніші дані. Ну, якщо говорити про ринок об'єктів будівництва, то вони вчорашні. Тобто вчорашні дані про всі об'єкти будівництва, вони зібрані в системі. Розкажемо про загальний обсяг ринку, структуру і сегментацію. Хочу сказати, що в цій частині, враховуючи актуальність, що це серпневі дані, ми поки не враховували імпорт і експорт. Ну, вони в сухих будівельних сумішах не такі велику частку мають. Тому приємно представити інформацію в тисячах тонн. І ми бачимо, що за 8 місяців 2021 року в порівнянні з 2020 роком
частка виробленого і відвантаженого обсягу у сухих будівельних сумішах в тонах виріс на 4,3%. Ми прогнозуємо, що до кінця року ринок виросте на 5,5%. Тепер, мабуть, найцікавіше, так, тому що кожен, повірте, кожен з виробників до нас зв'язується тим чи інакшим способом і, скажімо так, аргументує правильність тої чи іншої цифри. Але так як ми вже цим ринком займаємось з 2007 року, ми залишаємо за собою право визначати той показник, який, на наш погляд, є найбільш актуальним. Тому в цілому, знову ми говоримо від загального до сегментів, переходимо, ми розкажемо про основних лідерів і основні зміни на ринку. Ну, поговоримо про лідерів. Так? Найбільшу динаміку в тонажі за виробленим і відвантаженим обсягом продукції показав Сілтек групи Ковальська. Друге місце зайняла дуже обидві компанії прогресивні Крайзі. Ну, якщо говорити про динаміку, так, Будмайстер у нас на третьому місці, Бауміт на четвертому, але в кількості ми бачимо, що Полімін стабільно закріплює за собою друге місце і підбирається до лідера, який дещо здав позиції на 4,8%. Тепер йдемо по структурам, так, по сегментам сухих будівельних сумішів. Ми бачимо, що найбільший приріст дали підлоги 11,1%. Штукатурки, так, кладочні суміші, так, ну ми розуміємо, так, це в тренді. Скажем, газобетон в тренді, і він дав можливість кладочним сумішам такий показник показати. Штукатурки і фасади теж в тренді. Ми покажемо далі потім, як ринок теплоізоляції змінився. Насправді він навіть перевершив ринок фасадів. Ну і плиточний клея і рідкі суміші не таку динаміку показали. Інший сегмент там менший, там більш детальний, він дещо знизився. Тепер йдемо детально по кожному сегменту, це клей для плиток. Ми бачимо тут динаміку. Сілтек, Крайзі знов в фарватері, Хенкель мінус 8,4. В перерахунку на квадратні метри, це в розрахунку на 5 кг на метр квадратний, 66,9 мільйонів метрів квадратних. Для бажаючих, наприклад, копнути, залізти в плитку там, чи в керамограніт, така можливість теж є, тому що це тільки один сегмент, який ми закриваємо. В принципі, ми володіємо інформацією по всім ринкам, не тільки будівельних матеріалів, а інженерних систем. Далі у нас фасади. Фасади, скріплені фасади, Etix. Ми знову бачимо тут динаміку позитивну. В фарватері Крайзель, Бауміт, в принципі, показав теж непогану динаміку Хенкель і Полімін. Ну, Будмайстер теж показав хорошу динаміку, але, скажімо так, в порівнянні з минулорічним показниками, це свого роду компенсація минулої динаміки. В квадратних метрах фасади також ми аналізуємо весь ринок пирога фасадного. За нашими оцінками, це 21,4 мільйона метрів квадратних скріплених фасадів. Тут ми говоримо тільки про скріплені фасади. Зрозуміло, що фасади це і вентильовані, і світлопрозорі. Ми сюди не включаємо. Сегмент суміші для підлог. Ми тут бачимо Полімін на першому місці. Займає стійко позицію. Сілтек теж і Крайзель теж набирають хорошу динаміку. Так, у нас тут по штукатуркам 7,6%, Полімін, Сілтек, Анцерглоб, Будмастер. Так, кладочні суміші, Бауміт, Будмастер,
Ну, полімін займає домінуючу позицію. Да, декоративні штукатурки – це сухі, так? Бачимо, що тут Ансерглоб, Хенкель, Бауміт. Трійка лідерів. Приріст у Бауміта, найвищий приріст у Бауміта, ну, мастер в своїй, скажімо так, ніші, він теж має високий приріст. Так, по Ансерглобу падіння, по Хенкелю незначний приріст. Ну, на фоні загального приросту 1,4%, так Хенкель виріс швидше, більше, ніж весь ринок. Для порівняння показуємо основні показники супутніх ринків. Фасадна теплоізоляція 7,1%, всього теплоізоляція виросла на 11,2%. Ми розуміємо, що це тренд, це такий провідний локомотив, можна сказати. Фарби фасадні 5,2%. Ви побачили структуру ринку в цілому, так? Як вона виросла. Тепер же всіх цікавить, а яким же чином вона зростала в регіонах. Для того, щоб управляти правильно і прогнозувати ситуацію на ринку, цікавить, яким же чином росли області. І для цієї потреби розроблений продукт, який так і називається геомаркетинг дистрибуції. Тут приклад на сухих цементних сумішах 2020 року, тому що це, скажімо, об'єктивна інформація, але дещо 2020 року. Тут не враховані показники епіцентра, по епіцентру це окремий продукт, регіональні продажі епіцентра. Тому тут ми покажемо, ну, наприклад, давайте запитайте, який регіон вас цікавить. Запитайте, підніміть руку, кого цікавить якийсь регіон, ми зараз подивимося і заглибимося в регіональні продажі. Давайте Київський. Київський, Київ чи Київська область? Київська, Львів. Беремо Київ. По сухим цементним сумішам в Києві було відвантажено від виробників до дистриб'юторів 286 тисяч тонн. Ми можемо також подивитися структуру в грошовому еквіваленті. Можемо подивитися, наприклад, яку марку дивимося? Сілтек. Сілтек. Дивимося Сілтек. Так, бачимо, що по Києву у Сілтека 59 тисяч тонн. Ось структура організацій, які мали основну частину в продажах. Ми бачимо, що тут не тільки дистриб'ютори, тут є ще і компанії, які займаються будівництвом. Таким чином ми маємо можливість спланувати продажі регіональні, побачити, який регіон наскільки виріс, в яких категоріях можна залізти в сегменти, які ми вами бачили на макрорівні, і спланувати, відповідно, збюджетувати наступний рік. А також в режимі оперативного управління, там, чи поквартально, чи раз в півроку, розставляти бюджет регіональним менеджерам і, відповідно, формувати політику дистрибуції для всіх категорій. Тут показано сухі цементні суміші, але, повірте, цей інструмент працює універсально для всіх видів ринків. Наступний. Так, ми зараз переходимо до інструмента, який дозволяє управляти об'єктами і відображати об'єкти продаж. Один з інтерфейсів системи об'єктних продаж – це карта. Ну, відповідно, так, ми всі звикли сприймати інформацію на карті, тому зараз ми подивимося всю карту об'єктів, яка актуалізується щоденно. Хочу сказати, що це світова практика. Насправді в Сполучених Штатах індекси макроекономічні великою мірою розраховуються в тому числі на трендах в будівництві. Ну, якщо хтось не знає, то половина всього національного багатства світу сконцентрована в нерухомості. Тому об'єкти будівництва, зараз ми покажемо знову Київ, нехай беремо Київ. Так? Ви бачите Київська область. Бачите всі об'єкти будівництва, тут зібране все будівництво, за який ми вибрали період? 21 рік. Ми вибрали 21 рік, дані є за 10 років, причому сегментація дає можливість їх визначати по тим об'єктам, які вже здані в експлуатацію, по тим, які отримали дозволи, які активно будуються. Відповідно, ну, ми можемо
наприклад, взяти один об'єкт, наприклад, візьмемо тут загальна школа, так? Ну, давай візьмемо загальну школу. Ось школа, Києво-Святошинський район, село Софіївка. Ми маємо тут забудовника, так, маємо проєктувальника, маємо корисну площу, загальну площу маємо і відповідну інформацію про дати отримання дозволу будівництва. Є можливість працювати з цим об'єктом. Це на рівні індивідуального. Для того, щоб можна було з цим працювати, зрозуміло, потрібно розуміти тренд. І тут ми подивимось тренд, який не може дати ні Держкомстат, ні будь-яка, ні E-Construction, ні будь-який інший інструмент. Це динаміка будівництва в сегментації типів будівель. Подивимось, наприклад, такі об'єкти, як комерційна нерухомість. Ми зараз згрупували їх в системі торгові центри-магазини. Тут ми беремо 21 рік, бачимо, як вони розподілені. Тут у нас є ще незавершених об'єктів будівництва, в 21 році 3064. Відповідно, в тій самій структурі, якій ми подивилися школу, є можливість подивитися ось по областям цю структуру об'єктів. А тепер ми зайдемо, наприклад, подивимось динаміку. А яка ж динаміка у нас, наприклад, в такому сегменті, як аграрна промисловість, як об'єкти для аграрної промисловості, тобто це все, що пов'язано з аграрною промисловістю, так? І ми бачимо, що у нас 21 рік показує такий некисле зростання. Бачимо тренд. Відповідно, стає зрозуміло, яким чином, куди орієнтувати свої зусилля в 21-22 роках і використовувати цю систему для роботи розвитку відділів продаж. Тепер я хотів би перейти до інтегрованої системи для реорганізації відділу об'єктних продаж. Ми розробили програмний продукт, так зараз ще розробляємо, програмний продукт, де об'єкти, всі об'єкти мають ID унікальний, і в взаємовідносинах між дистриб'ютором і виробником є можливість їх об'єднати і ідентифікувати. Таким чином, щоб кожен об'єкт не від вас пішов, ви були в курсі про ці об'єкти, а також ви мали можливості з цього об'єкта, скажімо так, вижать максимум для свого сегмента продукції. Навколо об'єкта є можливість сформувати ваш комплекс, ваш асортимент. Це може бути у вигляді конструктивного рішення, може бути у вигляді там пирога, в вигляді інших комплексів, навколо яких танцює весь маркетинг і весь розвиток компанії. Так, ви бачите, тут об'єктні дані вже працюють як інструмент роботи відділу продаж. Дивіться, ми маємо зараз застарілу систему продаж, в тому числі, яка спричиняє дефіцит або проблеми, наприклад, тут для мене при будівництві офісу, для мене проблема, тому що сам дистриб'ютор і виробник, він не розуміє, що мені потрібно для того, щоб закрити мою проблему. Тому я зв'язувався з багатьма дистриб'юторів, в тому числі, з якими я дружу, яким є прекрасні стосунки, але вони не могли забезпечити мені те, що мені потрібно. Тому що торгівельні партнери працюють, ну, скажімо так, виходячи з інших алгоритмів. Тобто працюють по моделі, яка не об'єктоорієнтована. Вона орієнтована скоріше на, ну, скажімо так, на кілограми, на тони, на асортимент, але ніяк не на рішення для того, кому цей об'єкт потрібний. Ми пропонуємо нову модель, і детальніше, яку модель ми пропонуємо і як це ми пропонуємо реалізувати, ми будемо розказувати в 15.00, тому після обіду не розходьтеся, я збережу маленьку інтригу. Ну а тепер перейдемо від локальних питань до глобальних ринків. Володимиру Олексійовичу Сетаю, я передаю слово.
Зараз ми поговоримо про глобальні ринки. Ну, глобальні ринки ми покажемо на прикладі ринку цементу ЄС. І далі детально розглянемо ринок Німеччини, ринок цементу. Під цементом розуміється звичайний цемент, який випускається по стандарту ЄН 197-20-2011. Ну, почнемо. Що є методика дослідження? Скажу, що методика дослідження таких глобальних ринків, вона дещо відрізняється від дослідження українських ринків. Відрізняється методика дослідження тим, що тут потрібно намайнити набагато більше інформації, набагато більше різних джерел для того, щоб отримати релевантну інформацію. Такі дослідження носять оціночний характер. Для цього у нас побудована регресійна модель, на основі якої ми і робимо дослідження. Хочу сказати, що якби є принципи, які загальні для різних ринків, а є особливості для кожного ринка дослідження. І так, ринок цементу ЄС-27. 27 мається на увазі, це, щоб було, можна було порівняти дані, це без Великобританії, без Сполученого Королівства. Перше, що ми аналізуємо, це динаміка виробництва цементу в натуральних величинах, в тонах і в грошовому вимірі. Ми бачимо, що у нас, ми брали 2018-2019-2020 рік, 2018-2019 збільшення було на 2,5%. І в 2020 році, в порівнянні з 2019, зменшення на 0,6%. Разом з тим, в грошовому вимірі ми бачимо, що був ріст у нас обсягів виробництва. Тут показана структура виробництва цементу в розрізі країн. Ну, на першому місці у нас Італія, Німеччина, Польща, Іспанія, Франція. На них припадає більше, майже 60% виробництва цементу. Далі, динаміка експорту цементу із Євросоюзу в інші країни. Ми бачимо, що динаміка експорту у нас зменшення. У нас зменшувались обсяги в 2019 році по порівнянні з 2018. У 2020-му до 2019 року. Така ж тенденція у нас спостерігається і в грошовому вимірі. Тут на цьому круговій діаграмі показан експорт цементу із країн ЄС в інші країни. Ну, ми бачимо, що тут Сполучені Штати у нас є, Швейцарія, Боснія і Герцеговина, Ізраїль і інші країни. Далі, імпорт. На відміну від експорту, ми бачимо, що динаміка тут позитивна. Є зростання як в натуральному виразі, вимірі, в натуральному вимірі і в грошовому вимірі. Тепер дивимося, з яких країн Євросоюз імпортує цемент. Ми бачимо, що на першому місці у нас тут Турція, потім є Україна. Ну, Україна основний у нас постачальник Євросоюз – це Івано-Франківський цемент і трохи є ще Подільський цемент. Тепер ми дивимося на баланс ринку. Ми тут бачимо, що у нас є обсяги виробництва. Це обсяги виробництва у нас, це у нас імпорт і це у нас експорт. Якщо ми складемо всі ці показники, то побачимо, що все-таки, незважаючи на кризу, у нас обсяги ринку Євросоюзу ростуть. Як в натуральному вимірі, так і в грошовому вимірі. Хочу сказати зауваження, що тут ми поки що не маємо можливості зробити корекцію на запаси на складах. Ну, над цим ми працюємо. Далі. У нас є структура ринку у грошовому вимірі і в натуральному вимірі.
ми бачимо, що Євросоюз використовує цемент власного виробництва. І тільки 2,5% в натуральному виразі приходиться на інші країни. І 2% в грошовому вимірі. Далі. Ще такий цікавий момент – це динаміка цін на цемент внутрішнього виробництва, на експорт він зростає і на імпорт. Як бачимо, що імпортні ціни знижуються, на відміну від експортних і цін внутрішнього виробництва. Далі. Тепер переходимо до конкретної країни – Німеччини. Ну, завжди ми починаємо із вивчення макроекономічної ситуації, тому що якби там будівельна галузь, вона не існує сама по собі, вона пов'язана з іншими галузями і загальним характеристикою країни. Ну, тут ми аналізуємо внутрішній валовий продукт. Він аналізується по двом показникам – поточних цінах і в цінах порівняльних до 2015 року. Ми бачимо, що в нас тут є другий квартал 2020 року, перший квартал, і другий квартал у нас тут є падіння ВВП Німеччини. Так, і в порівняльних цінах також. Так. Далі. Ну, є такий показник дефлятор, ми його теж аналізуємо, і індекс інфляції. Це ось у нас дефлятор, який не враховує імпорт, а це індекс споживчих цін. Ось, ми бачимо, що тут трошки він виріс. Далі, такий показник, як населення. Теж треба його враховувати. Ну, тут видно, що як і в усьому світі, жіноче населення переважає над чоловічим. Далі, такий показник, як середня зарплата. Ми бачимо, що середня зарплата у нас зменшилась в 2020 році. І показник безробіття. Він тут коливався, і в першому кварталі 2021 року зріс. Зовнішня економічна діяльність – це сумарний показник всього експорту і імпорту. Ми аналізуємо його в даному випадку в грошовому вимірі. Ми бачимо також, що у нас тут є провал. 2020 рік, там другий, третій квартал – є провал. Як по експорту – це все експорт, а це імпорт. Як по експорту, то і по імпорту. Далі. Індекс промислового виробництва. Це ось у нас сумарний індекс промислового виробництва. Він також у нас в 2020 році тут падав. Окремо виділений індекс будівництва. На відміну від індексів загальної по промисловості, то бачимо, що індекс будівництва, це ось жовта така ламана лінія, це скоригована на сезонність. Ми бачимо, що тут незначний провал у нас був у 2021 році. Також надаються дані по кількості виданих дозволів на будівництво, кількість дозволів на житлові будинки, нежитлові будинки і інженерні споруди. Також надається інформація про орієнтовну вартість житлових будинків, нежитлових будинків і вартість інженерних споруд. Ми бачимо, що тут у нас якби там ведуть себе трошки по-різному динаміка вартості цих споруд. Далі, є такий показник, як оцінка бізнес-ситуації. Ми взяли компанію DING, DHK, яка аналізує стан ділової активності і відчуття бізнесу. Ми бачимо, що у нас оцінка бізнес-ситуації також у нас тут від'ємна по різним галузям.
Синя – це у нас будівельна галузь. Бачимо, що будівельна галузь тут, на відміну від інших, має якби там позитивні результати. Хоча є тут зниження в 2020 році. І наступний індекс – то було те, що вони якби відчувають, а це, що вони очікують. Тут ми бачимо, що очікування по всім галузям від'ємне. Далі, переходимо до ринку цементу Німеччини. Тут ми маємо також динаміку виробництва цементу в Німеччині. Конкретно там ми дивились в цілому по Євросоюзу, а тут ми дивимося вже по Німеччині. В тонах, тисячах євро. Бачимо, що є тут збільшення. Далі рейтинг німецьких виробників. Їх всього в Німеччині налічується 21 компанія, в яких є 54 заводи. Тут приведено 17 основних ведучих виробників і наданий річний дохід для того, щоб оцінити, якби можете сказати, потужність цієї компанії чи іншої. Далі, експорт аналізується, географія експорту. Тут наведена ще карта, тут основні потоки показані. Ну, як бачимо, воно прив'язано до географічного розташування цих країн, і найближчі країни експортуються цемент. Динаміка імпорту цементу. Географія імпорту цементу. Баланс ринку Німеччини. Баланс ринку в грошовому вимірі. В грошовому вимірі це праворуч, і ліворуч це баланс ринку в натуральному вимірі. Ми бачимо, що по Німеччині є динаміка позитивна, баланс ринку зростає. Тепер перейдемо до структури ринку по походженню цементу в вартісному вимірі. Ми бачимо, що імпортного цементу всього 5,4%, все решту приходиться на національного виробника. І ще така цікава діаграма, яка по призначенню цемента. 55,8% – це виробники готового цементу. 55,8% готового бетону. Готового бетону це. Так? Це виробники бетонних конструкцій, інший силосний цемент і мішки. Ну, звичайно, виробників цікавить клієнтська база, яка, де її можна взяти. Ну, якщо виробники готового бетону – це більш-менш така стабільні виробники, їх можна отримати базу і з нею працювати. Вибачаюсь. Це виробник бетонних конструкцій, стабільна база, яку можна отримати і працювати з цими виробниками бетону. Що стосується виробників товарного бетону, то тут може нам допомогти та карта, про яку розповідав Юрій Щірін. Можна вибирати об'єкти, які можуть використовувати цей бетон. І у нас ще є 6,6% – це мішки, ну, як правило, вони йдуть у торгівельну мережу. У нас є інструмент, який дозволяє нам, от додаток, карта, ну, тут карта, надана в якості прикладена карта цементу, а карта кам'яної вати Німеччини. Фрагмент. Що ми тут маємо? Ми маємо виробників, в даному випадку кам'яної вати, і маємо продавців кам'яної вати. Тут у нас є обсяги річного доходу і у торговців, і у виробників. І дивимося, яка компанія продає продукцію того чи іншого виробника. Ця карта дозволяє також виявити потенційних партнерів. Оцінити їх якість, розмір. Так, в мене все.
Хотів би звернути вашу увагу на програмне забезпечення щодо управління створення об'єктних продаж для відділів об'єктних продаж. Насправді цей продукт враховував досвід світовий. Аналогів на даний момент немає йому ні в Сполучених Штатах, ні в Німеччині. Ми брали деякий досвід e-commerce проєктів світових, але український ринок має свою специфіку, і ця система, вона максимально з однієї сторони покликана забезпечити підвищення рентабельності для виробника і також підвищення рентабельності для дистриб'ютора. Під капотом знаходиться фактично весь масив об'єктного будівництва по всім категоріям відповідно до класифікатора ДКБС. Ми його згрупували за своєю класифікацією на 17 груп. Також є об'єкти в системі, які не підпадають під жодний тип, вони не прокласифіковані. Ми їх класифікували власноруч, виходячи з контексту даних і за допомогою так званої нейронної мережі. Ну, IMAP, ця система називається IMAP, вона перекладається як Artificial Intelligence Map, тобто карта з використанням штучного інтелекту. Ви бачите зараз прототип інтерфейсу оновленого. І зараз я розкажу, як це все працює. Я показував цей фрагмент слайду для класичної ситуації на ринку об'єктної дистрибуції. Ми бачимо виробник, група торгових партнерів, ну, назвемо це дистриб'юторами, так, ми не говоримо зараз, про всі мікросегменти, які використовує виробник. І є у нас, такі способи доставки сухих будівельних матеріалів. Тут в даному випадку більше сухі будівельні суміші цільовим замовникам. Це об'єктні продажі, це роздрібні продажі, традиційна дистрибуція. Ми не говоримо про DIY. І є ще от такий блок у нас, якщо говорити висловами Хенкеля, який називається чорним квадратом, або хтось називає його чорною дірою, хтось називає там темним п'ятном. Тобто це частина продукції, яка відвантажується за об'єктними знижками, але відходить не за цільовим призначенням, не на об'єкти, а зливається в різних каналах. Ми спробували оцінити, скільки ж зливається в чорному квадраті, скільки зливається продукції. Тобто те, що заявляється як об'єктна продажа з об'єктними знижками, але зливається в сторону. Ми зробили таку оцінку з розрахунку на те, що канал об'єктних продаж в структурі загального обсягу продаж складає від 20 до 40% для різних виробників, зрозуміло, для різних категорій будівельних матеріалів, в даному випадку сухих будівельних сумішів. І якщо розраховувати на те, що в цілому основні групи будівельних матеріалів формують товарний потік в розмірі 100 мільярдів гривень в рік, то фактично канал об'єктних продаж складає від 20 до 40 мільярдів гривень. При цьому, за нашими оцінками, і це підтверджують керівники об'єктних відділів продаж, приблизно 20% від суми продаж в об'єктному каналі йде в цей чорний квадрат. Ну, за нашими розрахунками, це приблизно 3-5 мільярдів гривень товарки. При додаткових знижках в розмірі там, від 5 до 10% на об'єкти, це складає сума втраченого прибутку в розмірі 300 мільйонів гривень.
Це масштаб проблеми, які ми на даний момент оцінили. Це тільки прямі збитки, які несе виробник. Сюди так само можна віднести, ну, не тільки сухі цементні суміші, ми говоримо про ті категорії об'єктів, які відносяться до будівельних матеріалів. Я не кажу зараз про інженерне рішення, про інші види обладнання, яке пов'язано з процесом будівництва. Тепер, які ж це несе загрози для торгуючої організації? Скажімо так, в існуючій, діючій, традиційній системі об'єктної дистрибуції. По-перше, да, ми тут зробили таке рівнянечко. Контрагент, забудовник, підрядник, з яким працює торгуюча організація, угода, яку він заключає, і, скажімо так, ну, це комплекс проблем, вузол проблем, які зараз існує на ринку об'єктної дистрибуції. По-перше, зловживання з сторони забудовника, підрядника об'єктними знижками. Як це відбувається, я думаю, що багато з вас знає. Коли заявляються одні і ті самі замовники на об'єкт і стикають лобами або одного виробника, одного бренда, або виробників інших брендів, то знижують маржинальність там до 1%, а інколи буває і нижче. На наш погляд, це відбувається тому, що цикл закупки дуже затягнутий, він непрозорий і він має низький рівень передбачуваності для забудовника-підрядника. І таким чином, якби торгуючу організацію дуже сильно віджимають. Збільшення дебіторської заборгованості. Відповідно, при відсутності ясного, прозорого каналу об'єктних продаж, при резервуванні продукції на конкретний об'єкт, відсутності цього процесу відбувається замороження товарки і вимагається також додаткові фінансові умови в вигляді збільшення відтермінування. При об'єктній продажі відтермінування, скажімо так, ну, фактор відтермінування, він не настільки критичний, і поставка йде прямо на об'єкт з правильними умовами відтермінування платежів. Такий підхід при правильній об'єктній дистриб'юції зменшує потребу в оборотних коштах. Якщо, скажімо так, оборотність можна знизити до 2 тижнів. Також збільшується передбачуваність управління продажами за рахунок того, що виробнику можна зафіксувати цю продукцію, передбачувано зарезервувати її, поставити її в чергу виробництва і можливість зробити фіксовану ціну. Таким чином знижується ризик некомплектності, знижується цикл виробництва від закупки сировини до продажі готової продукції, для, ну, і це вигідно для всіх учасників. Ще важливий фактор – це процес формування лідогенерації. Тобто процес покупки для контрагента від пошуку контактів, розігріву контакту, з'ясування потреб, пропозиції через тендер, угоду. Ну і відповідно цей процес дуже довгий. Ми пропонуємо його через модель свою, яку ми пропонуємо скоротити, ну, скажімо так, до тижнів, тому що з'являється максимальна передбачуваність в об'єкті, з'являється максимальна передбачуваність в конструктиві, що пропонується. Відповідно, комплектація набагато легша, набагато швидша. Це спрощує процес, скажімо так, конверсії клієнта і підвищення його лояльності. Так, ну ще важливий момент, так, ми пропонуємо систему, ми знаємо, що для дистриб'юторів багато інформації тримається у менеджерів в голові. В кращому випадку це десь в блокнотах або в таблицях Excel, які навіть якщо вони знаходяться в відділі продаж, то потім там розібратися чи передати комусь іншому фактично, ну, мало ймовірно. Також, коли потрібно, скажімо так, перемістити менеджера в інший підрозділ або передати цю компетенцію наступному менеджеру,
виникає дуже багато так званих там транзакційних витрат. Тому саме для того, щоб ось уникнути такого м'яса, як мені сказали, так що це у вас слайд, це називається слайд м'ясо. Так як відбувається зараз робота з різними виробниками дистриб'юторів, з різними об'єктами, з різними субпідрядниками, які перетинаються на тих та на одних і тих самих об'єктах, з одними і тими самими чи різними виробниками в рамках одного і того самого дистриб'ютора. І фактично створюється такий маленький, а не тільки маленький, а великий кавардак. Ось що ми пропонуємо. Так, я маленьке відео хочу запропонувати. Ось це, що ми пропонуємо зараз для в новій системі. Ми пропонуємо нову систему, яка дасть можливість привести лад, організувати об'єктний, або організувати заново, або реструктуризувати об'єктний канал продаж в новій інфраструктурі. При цьому ми даємо безперебійний контакт, безперебійний потік системи IMAP з модулем інтеграції вашої системи продаж. Це може бути, ну тут на прикладі показано приклад 1С, це може бути модуль інтеграції з вашою 1С. Потоковий автоматичний імпорт існуючих об'єктів будівництва за критеріями, які ви визначаєте, тому що не всі типи об'єктів вам потрібні, не всі критерії вам підходять для продаж об'єктних. Відповідно, ви вибираєте за регіональним признаком, за площею, за типом об'єктів. І система автоматично наповнюється, ви знімаєте проблему з об'єктника там, бігати, ресачити. Якщо це і потрібно робити, якщо якась частина, обов'язкова частина якихось об'єктів, вона тут не представляється, вона не проходить через реєстрацію в системі e-construction, відповідно, вона сюди не попадає, вона нас попадає сюди не тільки через e-construction, попадає також з відкритих джерел, ми наповнюємо систему IMAP, і таким чином підвантажуються також і забудовники, також підрядники, за тими критеріями, які ви можете визначати, це може бути розмір організації по якимось критеріям, це можуть бути фінансові якісь критерії, там, рівень фінансового ризику, по яким відповідає цим критеріям, чи не відповідає критеріям ваш постачальник, за кількістю працівників, чи там всі в чорному працюють, чи компанія біла. Ви вже можете виставляти критерії, таким чином формувати списки потенційних партнерів на об'єктах через ЄДРПО організації. Таким чином ви можете побачити не тільки перелік, а і зв'язки між об'єктами. Якщо, наприклад, один забудовник чи інвестор будує кілька об'єктів, а ви вже одному поставляли продукцію, то дуже з високою ймовірністю ви зможете поставляти йому цю саму продукцію на іншому об'єкті, як, наприклад, мережа там супермаркетів, чи школи, чи лікарні, ви вже знаєте його там проекти, ви вже знаєте його комплектацію, ви вже знаєте колір фарби, яким будуть пофарбовані стіни, чи фасад, який в нього затверджений в проєкті. Тому ваш процес комплектації скорочується в рази. Ну, із переваг ще скажу, що для менеджера це простий, зрозумілий і передбачуваний інструмент об'єктного ринку. Також це дає можливість, якщо накладати, наприклад, на наш геомаркетинг продаж, дає можливість програмувати передбачено регіон, бюджетувати його з відповідними менеджерами об'єктних продаж. Також дає чітке і ясне уявлення про представленість вашої компанії в цьому регіоні, в об'єктному каналі. Відповідно, дає спрощує планування, місяць, квартал, півроку, рік, як ви вже, які ви вже цикли планування виставляєте собі, будь ласка, виставляйте. Також в такій ситуації у вас процес отримання знижок
від виробника стає прогнозованим, ви отримуєте передбачувану можливість отримувати знижки, якщо ви на цей об'єкт заходите першими, чи відповідно там, тих умов, які у вас є в домовленостях з бренд-оунером, з виробником. Так, підвищення рівня довіри і поваги від виробників-замовників. Так, тут ще важливо зрозуміти, що ця система запрограмована на роботу через планшети. Також в системі IMAP ми фіксуємо геоточку розташування об'єкта. Якщо ви, погодитесь працювати з системою, то у вас є можливість сформувати маршрутний лист і відслідкувати, куди поїхала продукція, що вона не поїхала там десь в чорний квадрат так званий. Таким чином знижуються ризики потрапляння матеріалу для об'єктної дистриб'юції в ринки традиційної дистриб'юції, відповідно там зниження ризику штрафів, ну і зіпсування відповідно відносин. Фактор розгортання нових груп, нових відділів продаж пришвидшується в середньому там, з одного з півтора року, в кращому випадку, до трьох місяців, тому що у вас є передбачувана канва, так, у вас є передбачувана схема, якою ви можете масштабувати, наприклад, практики успішного регіону в сусідні регіони або в ті регіони, в які ви плануєте виходити. Також в програмі закладена можливість розробки стандартизованих конструктивів під вашу специфікацію, з якою ви працюєте, які у вас закладені відповідно до ваших каталогів. Сподіваємося, що інформація фактично конфіденційно зберігається, та, яка вноситься вашими менеджерами. Вона зберігається відповідно до міжнародних сертифікатів безпеки і конфіденційності. Відповідно, цей блокнот чи ця табличка Excel не полетить там поштою кудись невідомо як, чи там не вилізе потім боком у вас. Ну, я сподіваюся, що це дасть можливість працювати, заробляти більше і виробникам, і торговим організаціям. Також запрошую до приєднання зараз тестового режиму. Ми плануємо запустити тестовий режим до 20 жовтня. Стартовий запуск 1 листопада. Welcome! You are welcome! Дякую за увагу!